Сьогодні у Оксани день народження, але навіть у цей день жінка допомагає всім, хто цього потребує. Смачний борщ, пиріжки, теплий чай з печивом. Цими смаколиками Оксана з чоловіком щодня пригощають людей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Я вже була там, де вони. А у них є можливість бути на моєму місці. Ми з мужем бувши залежні, ми наркомани, ми сидівши були. У нас не було ні дому, ні флага, ні родини. І ми були люди, які не було будущого взагалі. От зараз у мене муж, двоє дітей, і я з радістю хочу поділитися і дати їм шанс побачити те хороше. Я вірю, що через цю їду вони отримують любов і заботу. Переселенці, безхатьки, пенсіонери та люди, які опинилися у складних життєвих обставинах. Всі бажаючі мають змогу насолодитися смачним обідом та відчути милосердя кременчужан. Ідея почати кормлення принадлежить моїй мамі і ось цій замечательній сім'ї. Где-то за півтора місяця до війни ми почувствовали, що ми хочемо це робити, допомагати. По місту були інші люди, які кормили, але в воскресенье ніхто не кормив. Тому ми вибрали воскресенье і вирішили регулярно кормить всех, кто нуждается. Воскресенье, потом еще понедельник. И с первого дня войны мы приняли решение кормить каждый день. В 6 местах по городу, немножко в разное время, но кормим по всему городу. Близько 60 людей в день Оксана зігріває гарячим борщем та щирим серцем. З нашої церкви приходять дівчатки, заготовлюють, а варю сама. Самі 2-3 чоловіка мені приходять, допомагають. Нелегко, руки отекші, опухають, тому що у мене муж ще працює. Якщо у нього є робота, він, звісно, їде на роботу, а ми ці казани самі таскаємо, тому що зараз таке час, і я рада, що я можу чимось допомагати. На такі обіди волонтери витрачають свої власні кошти. У нас нету масштабного производства. Все, что мы делаем своими силами. С самого начала мы просто теми, кто приняли собраться, мы собрали с ним большой банк и приняли решение, вот сколько есть возможности, мы будем кормить просто за свой счет. Мы освещаем ту работу, которую мы совершаем, делимся с нашими друзьями в интернете. Иногда мы даже получаем поддержку из-за границы. Наши украинцы, которые уехали и видят, что мы помогаем, кормят. Один известный блогер из города Кременчуга сделал анонс, попросил, чтобы люди жертвовали нашу организацию, то, что мы кормим. Сами по себе приняли решение, и мы начали приходить на телефон 15 гривен, 20, 200, 100 гривен. Всі, кому допомагають волонтери, вдячні за їхню щирість та доброту. Я вже неділі дві прихожу, да? Тут обслуживание хорошее, все хорошо. Я инвалид второй группы пожизненно. У меня рука не рабочая, это вообще. И танго я плохо хожу. Я покушать, как говорится, могу себе приготовить, но мне это тяжело. Картошку почистить тяжело. На мивине тоже не выживешь особо. Я рад, тем более от Бога, люди Божьи. Я была в Киеве, но там, не очень ситуация. Еле приехала, сказать, живая. Я очень благодарна таким людям, желаю им счастья, здоровья. И это очень сильные люди, которые еще помагають нам і другим людям. Якщо у вас є бажання та змога фінансово допомогти волонтерам, ви можете надіслати кошти на банківську карту Артема Радіонова, номер якої ви бачите на екрані. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.